На базі столичного спортклубу «Восход» цього вікенду відбулося одразу ж дві події. Чемпіонат Києва з боксу і турнір з художньої гімнастики «Дарницька осінь», що об'єднує такі не схожі види спорту. Вік боксерів, що визначали найкращих на чемпіонаті Києва, коливався у межах 18-22 років. Фактично, це вже дорослі бійці. Але на думку старшого тренера збірної України Валерія Хлистова, чемпіонат серед молоді свідомо виокремлюють, аби перехід з юніорського рівня на дорослий був поступовим. Бо коли на чемпіонаті молодий потрапить під удар досвідченого бійця, це може мати наслідки. А бокс у своїй віковій групі вирівнює майстерність і додає впевненості учасникам. Есть мальчишки очень способные, и как здесь показывают их результаты. Я думаю, что в любом случае они достигнут того, что, чему они идут, к своей цели. Это наша задача, непосредственно тренерская задача, увидеть, определить, к чему мальчик стремится, к чему он хочет добиться жизни. Понимаете? И мы помогаем в этом. Должно быть обоюдное стремление, как у тренера, как у ученика, доверие друг к другу. Естественно, когда совпадает, получается чемпион. У рингу спортклубу «Восход» чемпіони Києва визначалися у 8 вагових категоріях. Перемога відкривала шлях до участі у чемпіонаті України, який наприкінці жовтня прийме Вінниця. Відбулося 12 поєдинків, з яких 8 вважалися відбірними. У деяких протистояннях бійці продемонстрували справжнє шоу. Так, у ваговій категорії до 91 кілограма яскраво виступив господар рингу Дмитро Лісовий. А у поєдинку Микити Шаталіна та Романа Кудрявцева, вагова категорія до 81 кілограма, здавалося, що на кону стоїть звання чемпіона світу, не менше. Регламент сутичок тут дорослий – 3 раунди по 3 хвилини. І щоразу сигнал гонга слугував учасникам цієї пари викликом до безкомпромісного бою. 3 нокдауни цьому свідчення. Рішенням суддів переміг Микита Шаталін. Мій улюблений боєць Артур Агаті, і я дуже... Я считаю, что бокс – это то зрелище, от которого люди должны получать удовольствие, и боксеры, в первую очередь, в этом спорте должны проявлять волю к победе. Каждому спортсмену страшно подниматься и выходить на ринг. Это всегда страшно, и мне очень страшно. Но когда выходишь, обратного пути для меня нет, поэтому надо сделать все, выложиться максимально, а там уже как Господь Бог рассудит, так и будет. Надо сделать все, чтобы выиграть, проявить характер. Кто не проявляет характер, тот не станет ни человеком, ни чемпионом, ни спортсменом, ну, никем практически. То есть, если мы будем смотреть всех великих людей на этой планете, то все они ребята с характером, вот, с определенной гражданской позицией. Підготовка Шаталіна до чемпіонату відбувалася у справжніх бойових умовах. Микита брав участь в АТО. Подготовиться в тех условиях очень сложно, поскольку очень сложная моральная обстановка, не так, как физическая. И, честно говоря, страха там особо нет. Есть чисто воля проявлять патриотизм, потому что ребята, с которыми я служил в армии, некоторые люди, знакомые, вот, погибли там. Поэтому я считаю, что в это тяжкое время необходимо отдавать долг родине, если мы хотим жить в светлой, экономически развитой стране. У розвинутій країні і умови підготовки спортсменів будуть кращими. А поки що, чи не єдиним справжнім осередком боксерського життя столиці, на думку фахівців, є саме «Восход». Внесення до реєстру комунальної власності міста відкрило перед ним нові перспективи. Я хотів, щоб пожелати працівникам цього прекрасного залу «Восхода», щоб коли тут ще спортивні зали, щоб це більше входило в реабілітацію наших спортсменів. Є басейн, який, як кажуть, що не працює, щоб він працював, цей басейн. Є спортивний зал, щоб наші боксери мали можливість в залі займатися. Ну, бачите, зал прекрасно, снаряди, прекрасний ринг. І всі країни проводяться в масштабі первенства міста, все іменно тут проводяться. Другого у нас в Києві немає. Та не тільки мужніми видами спорту може похвалитися «Восход». Паралельно з чемпіонатом Києва з боксу тут відбувався турнір з художньої гімнастики «Дарницька осінь». На килимі свої композиції продемонстрували юні грації у вікових групах від 5 до 15 років. 150 учасниць, які представляли Лівобережний Київ, змагалися в окремих видах програми. Благодаря нашій федерації, Федерації гімнастики України, дуже розвита художня гімнастика. В Києві особливо. У нас після чемпіонату світу великий наплив дітей. Тобто дуже багато дітей цікавляться, батьки. Це дуже хороший вид спорту для дівчат. Він розвиваючий, він красивий, яркий.
И хочется проводить для этих детей соревнования, чтобы они видели, к чему стремиться. Для совсем маленьких правила передбачают вільні вправи без складных элементов с предметами. У таком віці важливо зберігати бажання гімнастки тренуватися и вдосконалюватися. И нехай для большинства из них выступ – это гра. Але прийде час, и дівчата розкриють у собі и талант зачаровувати публіку, и здатність виконувати складні композиції. Достигнут, конечно, единицы, но в любом случае это дети, которые они получат такой опыт, они будут настолько отличаться просто от детей, которые бегают по улицам, они все грациозные, они все красивые, у них всех есть понятие об эстетике, они все как бы умеют двигаться, умеют себя подать, то есть это очень хороший вид спорта. Ну и, конечно, есть дети, в которых мы верим, в которых мы видим будущих олимпийских чемпионок. Відзначимо, організатори подбали, щоб жодна з маленьких учасниць не розчарувалася після визначення переможниць. У різних номінаціях юним граціям вручили 90 кубків, а ще кожній по рожевій троянді. Не може нічого бути найкраще, ніж коли маленькі дівчата виходять на килим, показують те, що не можуть дорослі, показують це з таким захопленням і від чого отримують задоволення. Руслан Свіріний, Вентовкай, Олександр Фенько, телеканал Київ.